вчила їх дух, стали пророчиць, але потім перестали. Двоє ж мужчин зосталося в лагері. Ім'я одного Елдад, а другого Медад. І на них сошел дух, бо імена були записані. Тільки не прийшли в життя і пророчили їм у лагері. Тоді прибіг Юнан і повідомив Моїсею: Елдад і Медад пророчать у лагері. Отказ Єсус, син Навіна, слуга Моїсея від молодості своєї, сказав: Моїсей, пане мій, заборони їм. Але Моїсей сказав: Чи не равнуєш ти за мене? О, как усе у народі пана були пророками, как пан дав їм свого духа. Гэта слово Божие. Дякую вам. Молимся за нашу кончину, как все эти же хоры
собрали, как мы были готовы к оферам, каких потребует от нас вера у Иисуса Христа. Тебе просим,